щось роблять зайчиську, або косичку, або, або хвостик, або дульку. Ходять в парикмахерську і діють пічовку. Щоб було холодно, треба ще голову мити. Ще ми можемо робити хвости і от такі прически. Кудрі собі ділають. Надо ділати зачіску розчоскою. Щоб косички ділять, у мене косичка. Ні, такою машинкою так. Яка в мене сьогодні гарна зачіска. Отут по таку резинку прицеплюють і хвостик виходить. Посмотрите, як у мене мала косичку зав'язала.